Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест у мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Дводенний освітянський фестиваль «Хмельницький Ертфест 2020 Next» стартував у Хмельницькому. У районних лікарнях Хмельниччини проінструктовані, як діяти на випадок виявлення коронавірусу. У Хмельницькому Радці в День Святого Валентина розписалися 20 пар. Дводенний освітянський фестиваль «Хмельницький Ертфест 2020 Next» стартував в Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. Директор закладу Святослав Ратушняк розповів, за два дні у фесті візьмуть участь 600 учасників з України та області та близько 100 місцевих освітян. Розповідає далі Світлана Парубок. Фестиваль проводиться вчетверте, вдруге в Хмельницькій першій гімназії. Олег Фасоля, директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, каже, гімназія – один із кращих закладів в області. Сюди вступають після 4 класу і конкурс складає 3,5 учні на одне місце. Найбільша кількість учнів, випускників цього закладу є переможцями міського етапу олімпіад, обласного і всеукраїнського етапу олімпіад. У нас у закладі дуже потужні вчителі, дуже. Але коли от зустрічаються найкращі з кращих, да, і які діляться досвідом, освітній вибух, освітня бомба. Протягом двох днів фестивалю освітяни знайомляться з інноваціями в освіті та беруть участь у 26 майстерах з членами громадської організації. Нові – вчителями Хмельницького, Києва, Тернополя, Полтави, Львова та фіналістами національної премії Global Teacher Prize Ukraine. Одна із них – вчителька початкових класів загальноосвітньої львівської школи Ольга Зелінська. Коли до першого класу пішла моя донечка, слава Богу, їй вже 28 років в цьому році виповнюється, і тоді я зрозуміла, що я не хочу вчити свою дитину так, як вчили мене. І тоді я долучилася до інноваційних різноманітних творчих груп, яких у місті Львові вже тоді починалося досить багато, і ми тоді, вже тоді почали розробляти, цікавитися різноманітними новими методиками. Підвищити якість освіти в Україні мають наміри в українському уряді, каже заступниця міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За її словами, уряд направив субвенції на нову українську школу, закупівлю обладнання, дидактичних матеріалів, комп'ютерів. 400 мільйонів отримають школи на ремонт і обладнання харчоблоків, 600 мільйонів – на шкільні автобуси, 900 гривень – на кожного вчителя для підвищення кваліфікації. Важливо, щоб вчитель мав можливість набрати нових навичок, нових методик, освоїти нові методики, що дозволить змінити методи навчання в школі. Третина вчителів початкових класів вже працюють в нових умовах. Ще третина працює наполовину, тобто десь імітує оцю роботу. Третина і не намагалася змінитися. Яким має бути сучасний вчитель, запитуємо ученицю гімназії. Це вчитель, який вміє організувати своїм учням цікавий урок, вміє організувати нам дозвілля. Засновник приватної школи в Хмельницькому Олег Гриньов каже, вчителів у свій заклад запрошує за кількома критеріями. Щоб було цього радянського консерватизму менше, щоб сторінка в Інстаграм була. Сьогодні це дітям важливо, щоб ви розуміли, це номер один, що вони кажуть про класного вчителя. У вчительки української мови Хмельницької гімназії Ірини Коржук сторінка в Інстаграмі є. Нам потрібно постійно йти в ногу з часом, з сучасними технологіями і з знаннями, тому що наші дітки ростуть дуже швидко, дуже розумні, і нам потрібно бути на рівні. Фест розрахований на два дні. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Валерій Гарбузюк, лікар-акушер-гінеколог Хмельницької обласної лікарні, обраний директором Хмельницької міської лікарні. За нього проголосувало 5 з 9 членів конкурсної комісії з обрання директора лікарні. Про це Суспільному розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, заступника головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Івана Гуцула підтримало 4 членів комісії. За інших кандидатів не проголосував жоден. В районних лікарнях Хмельниччини проінструктовані, як діяти на випадок виявлення коронавірусу. А самі заклади мають палати, де хворих з підозрою на небезпечні віруси можуть утримувати. Про це розповідає головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації Олександр Мирний. Додає, область готова лише до поодиноких випадків захворювання, а не до масової епідемії.
Лікарні області мають алгоритм дій при зустрічі з коронавірусом, каже головний епідеміолог області Олександр Мирний. Додає, відпрацьована схема госпіталізації таких хворих з будь-якого куточка області. У нас визначена в області госпітальна база, це Хмельницька міська інфекційна лікарня. Екстрена медична допомога підготовлена, виділено 4 бригади, які будуть госпіталізувати таких хворих. Ми це зробили. У нас є 3 станції, це Шепетівська, Хмельницька і Кам'янець-Подільська. Плюс є ще виїзна бригада на екстреній медичній допомозі. От ці 4 бригади будуть визначені, вони забезпечені укладками, засобами індивідуального захисту для таких випадків. І вони будуть тільки вони займатися евакуацією, тобто госпіталізацією з будь-якої точки нашої області, до нашої основної бази інфекційної лікарні. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні облаштували 16 спеціальних палат для хворих на коронавірус, каже головна лікарка Оксана Піддубна. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо, так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В області при кожній районній лікарні є інфекційне відділення, з якоюсь там, в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. У Ярмолинецькій районній лікарні засоби захисту та бокси для хворих, у яких запідозрюють коронавірус, теж є, каже лікар-інфекціоніст лікарні Зоя Броварська. Забезпечені ми масками, окулярами, рукавиці. Є в нас костюм, правда, він протичумний, не від коронавірусу, але він також буде захищати нас від коронавірусної інфекції. Якщо хворий потребує стаціонарного лікування, якщо це навіть не потребує, а є підозра на коронавірус, все рівно ми хворого будемо госпіталізувати. Хворий направляється в боксоване у нас відділення, направляється в бокс для подальшого обстеження. Через епідемію коронавірусу люди звертаються до лікаря у перші дні занедужання, каже сімейний лікар Ярмолинецького центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Чаплій. Вона розповідає, як поводитиметься, якщо запідозрять у пацієнта коронавірус. Коли людина нам повідомляє такі дані, які можуть нас викликати підозру на коронавірус, значить ми вдягаємо ось відповідний костюм захисний, нам їх закупили з спалахом цієї хвороби. Вимірюємо температуру, проводимо відповідний огляд пацієнта, слухаємо. Якщо чую, що є в пацієнта в легенях якесь жорстке дихання чи хрипи, робимо флюорографію, беремо маски і відправляємо ці маски в санстанцію на аналіз. А пацієнта скеровуємо на консультацію до інфекціоніста. Як розповіла Суспільному головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна, на Хмельниччині не було виявлено жодної підозри на коронавірус. Неля Шпулак, Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Екологічні одяг, взуття і аксесуари створює з овечої вовни та коконів шовкопряда кам'янчанка Лариса Клепас. Художниця, графік, ілюстраторка книжок 8 років тому змінила напрямок роботи і досі працює з вовною. Каже, це енергетичний та екологічно чистий матеріал, з яким їй приємно працювати і усвідомлювати. Своєю творчістю вона не шкодить планеті. Щоб виготовити такий шалик, розповідає кам'янчанка Лариса, необхідна вовна вівці. Тварина не вбивається, тварина живе, просто зістригаються локони овечі, і ми їх використовуємо в валяні. От ми їх привалюємо. Зокрема, тут це шалик, він приваляний, волокна привалені на шовк, натуральний маргіланський шовк. Для виготовлення шапок, шаликів, сумок і брошок майстриня використовує тонку і м'яку вовну овець. Такі тонкорунні породи вирощують фермери Італії, Прибалтики і Німеччини. Працює художниця в двох техніках валяння – сухому і мокрому. Для мокрого розкладені шматки вовни змочують мильним розчином, пресують, додають для фактури волокна бамбука, кропиви чи для блиску шовкові або віскозні нитки. Далі мнуть, скручують і чекають повного висихання. Вовна набуває форми сама, каже Лариса. Матеріал надзвичайно енергетичний.
він має свій характер. Тому що коли починаєш роботу, ніколи не знаєш, який в тебе буде кінцевий результат. Це дуже цікаво, особливо для художника. Сухе валяння, вбивання вовни голкою. Так майстриня здебільшого декорує іграшки і брошки. Береться невеличкий шматочок. От зараз у мене буде процес декорування. Мені треба нанести полосочки от на цю рибку, зробити її красивою. Вовна вбивається голочкою поетапно. Таким от чином це наноситься, ну навіть неможливо порахувати, скільки ударів голочкою треба нанести. Із овечої вовни художниця створює шапки, шарфи, взуття, тканину для одягу, жіночі сумки і косметички, дитячі рюкзаки в вигляді тваринок та іграшки. Каже, вироби її купляють в Україні та більше замовляють з-за кордону. Лариса розповідає, влаштовувала модні покази своїх колекцій і сама носить свої вироби. Люблю носити свої вироби, ношу багато аксесуарів, люблю сумочки, шапочки, рукавички, взуття зробила для себе, для рідних. А із порожніх коконів шовкопряда Лариса Клепер створює намиста. Фантазую, збираю їх різні от такі намиста, поєдную з намистинами, буває дерев'яними, з кристаликами різними, з натуральним камінням і в різній кольоровій гамі. Зі слів майстрині, всі матеріали для її виробів не шкодять природі, для неї це важливо. Наше життя настільки стимулює нас задуматись про те, як ми використовуємо природні ресурси, як ми живемо в навколишньому середовищі. І, звичайно, хочеться берегти все, що нас оточує. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 20 пар зареєстрували сьогодні шлюб в День закоханих у Раці обласного центру. Про це розказала начальниця Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова. За її словами, третій рік поспіль 14 лютого можуть зареєструвати шлюб або подати заяву до 24-ї години пари, які вирішили побратися. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. Я прошу вас відповідно до сімейного кодексу надати відповіді. Чи по добрій волі ви, Анастасія, стаєте дружиною Дмитра? Так. Дідні ви, Дмитра? Дядя Анастасії за дружиною? Так. Сьогодні, 14 лютого 2020 року, ваш шлюб в місті Хмельницькому зареєстровано. Правом надано мені державою, я оголошую вас чоловіком та дружиною. Дмитро Тодосійчук та Анастасія Каплюк зареєстрували шлюб у День Святого Валентина не випадково. Наречена розповіла, хотіла одружитись саме у цей день. Начальниця Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Марина Зубова каже, сьогодні зареєстрували шлюб 20 пар. Мирослав Клапаш та Наталія Кушнір 8 років зустрічались, сьогодні зареєстрували шлюб. Не планували зробити це у День закоханих. Дуже справ багато, всього дуже багато було. Тут ні з того, ні всього, рішили і все. Та приїхали з Польщі, в той самий день купили котця, на другий день чинники. Перед днів подали заяву. День не вибирали. Вибирали на 9 лютого, день народження. Вийшли. Мирослав Клапаш додає, поруч були батьки, родичі, друзі та хрещені. Анастасія та Ігор Баклашки зустрічалися 3 роки. День давно мріяли цей, що було іменно 14 лютого. Зустрічаємося більше 3 років. Пропозицію робив вдома, але на день народження квітки, ну, все гарно. І романтично. Да. Наречена розповіла, для них одруження у цей день символічне. Хочемо бути все життя закоханими в один одного, любити, поважати і бути закоханими. Через це і вибрали 14 лютого, це рахується днем закоханим. Ми хочемо бути закоханими від цього моменту і на все життя. Мати нареченого Людмила Баклашко каже, коли вона виходила заміж, день одруження не обирали. Ми, мабуть, дня не обирали. Просто були собі закохані та й все. Літом 21 серпня минуло рівно 25 років. Ми своїм чоловіком прожили в мирі, в любові, злагоді. І так виростили, старались виростити свого сина. Вони обрали цю дату, напевно, не даремно. Тому що ту любов, яку ми прищіпали йому, вони вирішили цим числом собі і обрати для своєї знаменної дати. Марина Зубова розповіла, вчора, 13 лютого, зареєстрували шлюб 5 пар, сьогодні в 4 рази більше. Це вже третій рік. В нас проходить акція, яка ініційована Міністерством юстиції України, і називається вона «Кохання поза часом».
Вона спрямована на те, щоб сьогоднішній день був без кордонів, без меж, без вікових якихось обмежень і без обмежень по часу, оскільки ми будемо чергувати до опівночі. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Жодної копійки не взяли з міського бюджету на облаштування тематичної фотозони, яку встановили у Хмельницькому до Дня Святого Валентина. Інсталяція розташована на вулиці Проскурівській. Чому виникла ідея встановити споруди та скільки грошей вона коштувала місту – детальніше в сюжеті Дмитра Тетюхи. Звісно, подобається. У нас багато було фотозон. Біля кінотеатра «Планети» була фотозона. Була біля плази була фотозона. Бо тут була красива фотозона. Зараз зробили серце на честь Дня Любов'я. Я вважаю, що на кожний праздник можна додати якісь символічні структури. Кількаметрове серце та ілюмінаційний тунель нагадує про свято закоханих у середмісті Хмельницького. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков каже, встановили нову фотозону, бо намагаються дивувати хмельничан кожного свята. Хмельничани і гості міста Хмельницького звикли, що вже відповідно до свят міська влада чимось дивує і робить тематичні фотозони. Ну і не стало виключенням свята усіх закоханих, День Валентина. З'явилася відповідно фотозона, яка складається з двох елементів. Це тунель, який ми використали з новорічної фотозони 2020, ну і світлодіодне серце, на фоні якого власне закохані зможуть робити свої світлини. Артем Ромасюков говорить, що на інсталяцію не витрачали бюджетних коштів. Святкове серце придбали за 28 тисяч гривень, виречених за різдвяного ярмарку. Ну, без сумніву, вже наступним таким, скажімо, яскравим місцем для фотографій стане Великодній ярмарок, який розпочне свою роботу з 11 квітня, а працюватиме по 10 травня. Там будуть які традиційні, вже минулорічні різноманітні фотозони. Так само і будемо допрацьовувати, я думаю, і з'являться якісь нові. Артем Ромасюков додає, фотозона до Дня Валентина стоятиме до кінця лютого. Дмитро Тетюха, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.